Є одне таке дуже важливе прохання. От, на цьому повороті, на цьому перехресті, як на Павлюка, як на Заводську, там досить така ситуація, що досить часто аварії. І чи є якась можливість зробити чи круг, чи зробити, не знаю, який світофор, тому що говорю, вже пів города їздити, а реальна ситуація там почала. Жителі вулиці Загорська після перекриття її 24 серпня прийшли сказати про проблеми владі міста. Коли їхню вулицю ремонтували, вже й не пам'ятають. Мало того, розповідають, це ще й аварійна ділянка. У мене двоє діток, і ти маленькому 3 і малій рік. Якщо дитина від мене відскочить, ззаді машина на спині, спереді також, і відразу кричиш за ним. Ну це взагалі. Біля нової лінії туди на повороті взагалі не можна ніяк перейти. Хоча б пішохідні доріжки, хоча б щось елементарне можна би треба було поставити. Вулиця вузенька, дві машини йдуть, вже чоловік не може пройти нормально об'їзд. А вони їздять на такій швидкості, що ви мені вибачайте. І ми переживаємо за наших дітей, за наших внуків, як вони будуть ходити. Почнеться зараз школа. Як не маємо переходу, нема в нас світлофора. У неділю була аварія. Можете піти подивитися там на кругу, як іти на Баб'яка. Не роз'їжджаються, бо один одному не вступає місце, кожен хоче бути перший. Нехай до того гуртожитка маршрутка заїжджає, нехай там зроблять розворот. Нічого страшного не буде. У 2015-му влада обіцяла провести капремонт, але тоді фінансування не затвердили. Не передбачені гроші з бюджету і зараз. Проте міський голова каже, дав доручення розробити проект капремонту. Мільярд потрібно гривень, щоб закласти в бюджет і провести капітальний ремонт вулиць. У нас всього 1 200 000 000 на всі видатки. Звичайно, ми вибираємо в першу чергу пріоритети, де знову ж таки найбільша кількість проїжджає транспорту, де найбільша кількість проживає наших громадян. Дав доручення департаменту скласти угоду з проектною організацією, щоб виконалися проектні роботи. У порядку денному також ряд земельних питань та відновлення історичного центру Ужгорода. На потреби капітального ремонту будинків в центрі міста міська рада виділила понад 1 000 000 гривень. Окрім того, одне питання міський голова зняв із розгляду. Йдеться про паспортизацію відкритих літніх майданчиків. Депутат Ярослав Шафер стверджує, після прийняття цього рішення витрати для підприємців зросли б у 5 разів. А за літній сезон набіжить досить велика сума. Цей проект був на сьогоднішній день знятий, слава Богу, але він не є відкладений, тобто треба стежити за діями ужгородських чиновників, тому що це є мега непопулярне рішення, яке абсолютно унеможливлює роботу підприємцям в сфері ресторанного бізнесу. Тераса в центрі міста, наприклад, яка там займає 100 квадратних метрів, вона має платити за 7 місяців, бо це є літній період, 126 тисяч гривень. Тобто це є непідйомні кошти. Богдан Андріїв пояснює, необхідність змінити вартість послуги виникла через підняття мінімальної зарплати та цін. Проект зняли з розгляду через порушення, але розглядатимуть на наступному засіданні. Це питання ми розглянемо на наступній сесії, тому що там є процедурні порушення стосовно оприлюднення і розгляду профільної комісії цього питання. Спірним на сесії стало питання продовження оренди громадської організації «Барбос», яка опікується безпритульними тваринами. Також депутати підтримали присвоєння звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» 6 громадянам, 3 посмертно. Зокрема, відзначені громадська діячка, волонтер Катерина Омельчак та 2 військовослужбовців – капітан Валерій Тихоновський та прапорщик Андрій Сипавка.